ДТП на железнодорожном переезде в Киевской области. Пассажирский поезд «Бердянск-Киев» протаранил «Лексус», протащив его 30 метров. Водитель и пассажир автомобиля отделались травмами. В полиции убеждены, что виновник происшествия – водитель «Лексуса». Он проигнорировал предупредительные сигналы. Вследствие этой аварии поезд остановился на 4 часа, и многие пассажиры добирались до Киева пешком. В Обухівському районі трапилась дорожньо-транспортна пригода. Чоловік, який перебував за кермом 1938 року народження, зараз знаходиться в лікарні. Йому надають медичну допомогу. І його син, він отримав менші тілесні ушкодження. Ми проводимо розслідування.